Дитячі стрижки безплатно, для дорослих – символічна ціна. Таку допомогу переселенцям надає перукарка Світлана Гончарук. Рік тому жінка переїхала до Києва з тоді ще тимчасово окупованого Херсона. Я зараз переселенка з Херсона, хоча до цього часу я в 2014 році переїхала з Горлівки, Донецької області. Але 22-й рік теж все змінив. І коли ми приїхали в травні 22-го в Київ, без роботи, без нічого. Чесно кажучи, не знала, що робити. Світлана працювала бухгалтеркою. У Києві, говорить жінка, довелось все починати з нуля. Перукарство – це, скажімо, моя молодість була. А тут приїхала і думаю, от була б в мене професія в руках, і я б змогла от зразу йти. Десь хтось мені скинув, але я десь прочитала, що набирають на курси. Там було більше колористики. Стрижок не так. Думаю, спробую. Написала анкету, потім позвонили пройти собеседування. Думаю, куди я йду в свої роки, там, мабуть, всі молоді. Думаю, ні, спробую. Що я втрачаю, якщо я попробую? Пройшла. Разом із колегою, розповідає Світлана, відкрила салон. Друзі з волонтерського центру поширили інформацію про допомогу переселенцям. Прямо через пару годин вже почали дзвонити люди. Всі приходять, зразу починають перше. Зараз ми вам покажемо справку. Я кажу, не треба, бо я ж така ж переселенка. І все, і починається, і це вже навіть не стільки процес стрижки, а процес спілкування. Бо у кожного своє наболіло, ми обмінюємося де, що, коли. І ну, це дуже таке емоційно, бо це, чесно кажучи, може зрозуміти тільки люди, які перемістили. Тут ми спілкуємося на рівних, бо моє вміння їм треба, і їх психологічно мені треба. Тобто теж я підпитую, що я щось роблю таке хороше, що мені просто ну, психологічно дуже гарно. Світлана говорить, повномасштабна війна дала розуміння, треба починати діяти і змінювати життя. Всім жінкам, користуйтеся кожним, якщо вам дається знаки, які-то знаки судьба, користуйтеся кожним цим. Не зважайте на уваги, що у вас там сім'я, що у вас є робота, що ви не в тому віці. Пробуйте щось нове. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.